Привіт, друзі! Редиска ексклюзив перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Командування залишило в місті деморалізованих та позбавлених керівництва солдатів. Західні джерела повідомляють, що Росія вже вивела більшість своїх офіцерів з окупованого Херсона та зміцнює свої оборонні позиції на іншому боці Дніпра, передає BBC. Російська евакуація Херсона йде на повний хід. Значна частина цивільного населення, включаючи проросійських політиків, уже перебралася через Дніпро у східному напрямку. Банки вивезені і, як передають джерела на місцях, багато музеїв пограбовано. Схоже, що основна частина військового командування також залишила місто, залишивши підрозділи, які один із західних чиновників описує як деморалізовані та позбавлені керівництва. Таким чином, окупація Херсона, яка колись здавалася важливою політичною перемогою Москви, незабаром може закінчитися. РФ може готуватися до боїв за місто, на правому березі залишаються ВДВ та морпіхи, повідомляє ISW. Російські десантники та морська піхота залишаються на правому березі Дніпра у тимчасово окупованій Херсонській області, незважаючи на заяви пропагандистів РФ про можливий відступ з міста. Про це повідомили у зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що росіяни продовжують виводити деякі підрозділи з північного заходу Херсонської області, але поки не ясно, чи боротимуться вони за Херсон. Один із російських гауляйтерів заявив 3 листопада, що окупанти нібито можуть піти з Херсона на лівий берег Дніпра, хоча найбільше літні російські підрозділи, морська піхота та повітряно-десантні війська продовжують перебувати на правому березі, а їхнє повне виведення з півночі Херсонської області буде чітким показником. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.